Що стосується пенсійної реформи, я вам деякі цифри наведу. Оскільки тут є присутні більшість це державні службовці, то хочу сказати, для всіх жінок і чоловіків пенсійна реформа вже наступає в 2013 році. Тобто для жінок з 2013 року вихід на пенсію 60 років, не так як для всіх інших це державних службовців, а для чоловіків 62 роки. Тобто час Х наступає 1 січня 2013 року. Необхідність цієї пенсійної реформи, я думаю, ви всі розумієте, якщо по-простому сказати, то сьогодні практично на одного працюючого випадає майже один пенсіонер. Тому що якщо сюди ще врахувати дітей, то звичайно, що ніяка економіка не може потягнути цього. Тому, звичайно, хочемо ми чи не хочемо, стоїть питання, або ми будемо виплачувати регулярні пенсії, або ми тоді їх не будемо виплачувати, або будемо виплачувати ще менше, ніж ми є сьогодні. Я деякі тільки цифри вам наведу, можливо, вам буде цікаво, можливо, вже багато хто їх читав, що максимальний розмір пенсії або щомісячного довічного грошового утримання не перевищуватиме 12 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Пропонується збільшити розмір доходу, з якого сплачуються внески, з 15 до 17 мінімумів. Для осіб, які втратили працездатність, передбачається збільшити період врахування заробітної плати з 2 до 5 років і знизити максимальний відсоток для визначення розміру пенсії з 90 до 80. Термін перебування на державній службі збільшується з 2013 року, як я сказав, для чоловіків до 62 років. Підвищення пенсійних віку для жінок з 50 до 60 років відбуватиметься поетапно, починаючи з лютого 2011 року і закінчуючи до 2020 року.